Уявіть, що ви інтроверт студентських років. Лол, тут і уявляти не треба, да? Припустимо, уявили. Ви одиночки, що постійно проводить час самим собою, слухає музику, грається в ігри, загалом прожигає своє молоде життя на самоті у повній мірі. Аж допоки у ваш простір зненацька не вривається шалена півторашка, яка кричить, підйобує, постійно тягне кудись вас гуляти. І дивлячись на натяки, навіть хоче вас відшпіндарьохати так по повній. Ваша реакція на це? Знаючи вас, хтиві збочинці, ви б уже були довольні, ще й добавки б попросили. Але от наш місцевий ГГ Сакурай від такого далеко не в захваті. Вітаю, з вами як завжди я, великий мисливець за потужними і доволі таки підтухшими аніме Аніукр. І сьогодні у мене на огляді тайтл далеко не першої, як ви зрозуміли, свіжості. А саме Узакі хоче їбатися. Ой, точніше, Узакі хоче гуляти. За першу назву я поясню трошки пізніше, вона теж має місце бути. Тож перед тим як я буду починати, не забудьте поставити вподобайку і написати коментик про те, що ж ви таки думаєте за це аніме. Цим ви дуже допоможете мені у просуванні даного і не тільки відео. Дякую. Почну, напевно, з того, що я далеко не фанат оцих от ваших двох нудних жанрів аніме, а саме романтики та повсякденності. Але от комедію я люблю, саме тому я вирішив подивитися це аніме. Якщо чесно, не тільки із-за цього, там, головна героїня мене трошки забайтила, якщо ви розумієте, про що я. Тож, на рахунок комедії я не прогадав, поржати тут є над чим. Сюжет, якщо коротко, тут такий. Все починається з того, що наш інтроверт Іабултус Сакурай вчиться собі спокійно в шаразі. Нікого не чіпає, аж тут його починає задовбувати півторашка з молодшого курсу – Узакі Ханна, для якої він колись ще в школі був сенпаєм по плаванню. Як то кажуть, не чужа все ж таки людина була, а тому її треба виручати, причому срочно. Послідкувавши трохи за ним, Узакі думає, що так званий старшак взагалі бідося, немає ні друзів, ні спілкування, ні нормального дозвілля. Ото сидить один на лавочці і кулачок тренує. Тіпа підморгую, да, пацани? Саме тому це діло треба виправляти і брати в тендітні жіночі руці. Але як виправляти? Звісно ж, в своїй нав'язливій манері. Що я засуджую, до речі, будьте обережні з цим в реальному житті. Я серйозно. Після такого рішення Ханна нестримно вривається в життя хлопця, починає його задовбувати і витягувати кудись на погуляти. Гуляють вони у різних місцях, то в ТЦ у VR пограються, то в караоке поспівають, а то в барі, де працює наш Сакурай, похавають. По факту, кожна серія тут – це окрема повсякденна історія, звісно ж, не без пригод і казусів. То шутняру якусь віджигирять, то посваряться, а то й взагалі за статеві місця одне одного пожамкають. Що цікаво, у цьому випадку Сакурай доволі таки скромний, а от Узакі навпаки доволі безцеремонна і постійно жадає цього. Впродовж серіалу прослідковується таке собі відчуття, що дівчина реально хоче вбити нашого бідного ГГ. Що не дивно, бо він не якийсь задрипаний задрот, а доволі сасний такий хлопчина, за яким сохнуть і інші дівчата, хоча наш ГГ це воліє не помічати. Так от, по суті, це і є весь сюжет серіалу. Ви ж не думали, що тут будуть якісь неймовірні підтеми і сюжетні повороти, правда? Ну ладно, все ж є одна підтемка. На початку нам закидають гачок на те, що Узакі зі школи нехило так змінилася, хоча була наче ж таки доволі тихою та скромною дівчиною. І щоб не спойлерити, скажу лише, що це пізніше розкриють по сюжету. Ну і все. А так це цілком стандартний повсякденний ромком, яких кожен аніме-сезон випускають десятками. Всі б могли банально його пропустити, але сталося одне але, про яке я розповім після коротенького знайомства вас з моїм сьогоднішнім спонсором, а саме ТГ-каналом Некорай. І якщо ви фанат аніме-фігурок і давно хотіли щось дійсно преміальне, то раджу звернути на нього увагу. Це канал від тої самої добре вам відомої анімешної барахолки, де можна зробити предзамовлення фігурок прямо з Японії. І мова не просто про звичайні фігурки, тут доступні преміум статуї та круті скейл фігурки від топових виробників. Некорай пропонує передзамовлення будь-яких фігурок з Японії, доставка приблизно за 4 тижні, можливість замовити те, що ви хочете. Тож якщо ви вже
давно хотіли поповнити свою колекцію крутими і дійсно масштабними моделями, загляньте в телеграм-канал Некорай. Посиланнячко я залишив в описі під відео. Загляніть і підпишіться. Дякую. Тож 2020 рік. Рік ковідний, всі сиділи по хатах і пукали свої думки здебільшого в інтернетах. І одним із зборіж таких думок стало обговорення дизайну самої Узакі. А дизайн у неї доволі специфічний. Виглядає вона немов лоля-півторашка, які прималювали велетенські груди. По фану. Да, звісно, не як у Ілулу з Кабаяші, там взагалі пі***ць, а щось трошки лайтовіше. Так от, піднялося обговорення, шум гамір, і на перший погляд нікому не потрібне аніме почало таки жорстко хайпувати. Причому настільки, що невдовзі викотали навіть другий сезон, який вже в свою чергу був не настільки популярний. І загалом втратився на фоні інших анонсів 22-го року. Добре чи погано, це самі вирішуйте. І от, почувши все це вище сказане, ви мені заявите, Анюкер, собственно, а на який ляд нам тоді це аніме дивитися, раз воно таке все з себе посереднє, а? Ну що мені вам сказати? Гумор. Це, напевно, найбільший плюс цього аніме. Я особисто волав від нього десь стільки ж, як і від Неосяжної Блакиті або Канасуби. Це аніме на диво можна класно дивитися з кимось, бо а, воно таким чином набридатиме не так швидко, б, воно прям розраховано на перегляд в кампанії, щоб чисто засісти так з живчиком і закусками та проковтнути його за вечір другий, заодно отримавши гарну дозу сміхочків, що погодьтеся круто. Щодо фансервісної сторони, то да, фансервіс присутній і іноді навіть крінжовий, хоча ця крінжовість і є хоч і специфічною, але частиною гумору. Готуйтеся до повторення челенджів жовто-чорного ютубу по типу «Ой божечки, я застряла у кущі, витягніть мене!» і не менш легендарного «Ой, ти ненароком пожамкав мене, то продовжимо, мені зайшло». Як то кажуть, легендарність авторів проглядається неозброєним оком. Так само проявляється легендарність і моїх донаторів. Дякую вам велетенське за підтримку. Якщо б не ви, цього б каналу не існувало б в принципі. А якщо і ти теж хочеш долучитися до їх рядів, то всі посилання у описі під відео. Донат або платна підписка, неважливо, головне підтримка. Дякую. Продовжимо. Щодо якості мальовки, то особливо про неї сказати нічого. Не слайд-шоу і на тому дякую. Бо щось останнім часом цей стиль мальовки почав доволі часто себе проявляти. Да, One Punch Man. У мене присутнє таке відчуття, що скоро взагалі екранізацією будуть вважати перемальовані фрейми з озвучкою і накладеною поверх музикою. Ну а що, скажи дякую за те, що екранізували в принципі, як казали мені деякі індивіди. Імхо, ідіть нахуй. Кудись індустрія не туди йде, як на мене. Ну і про музичну частину пару слів. Вона теж, як не дивно, стандартна. Але мені сподобався едінг, причому більше, ніж опенінг. Якийсь він вайбовий чи що, і більше підходить під оповідь. Загалом, що я хочу сказати? Так, аніме тотальна посередність, причому у всьому, але є одне але, яке все ж витягує його з цього стану. І називається воно гумор. От чесно, я не знаю, чи то так перекладачі гарно адаптували і переклали смішнявки, чи то дійсно автори тайтлу постаралися розбавити свої пласкі японські гуморески і видати щось краще по змісту. Але я був задоволений. Панічі видаються стабільно кожні 2-3 хвилини. Чи рекомендую я дивитися це аніме вам? Тяжко сказати, залишу це краще на ваш розсуд. Всі його плюси та мінуси ви вже почули. Тож пишіть у коментарі, чи дивилися ви це аніме, як воно вам особисто і чи рекомендуєте ви його іншим. Ставте вподобайки, поширюйте і найголовніше не забувайте за ЗСУ. А також на банку гачакути, закидувати. Не забувайте, вона в описі. Всім до зустрічі, всім па-па ще раз, пока-пока.